Привіт! Це друга частина курсу англійської для початківців, де ми розбираємо базову граматику та взагалі з чого ми можемо почати вивчення англійської мови. Сьогодні ми поговоримо про те, як ми можемо будувати прості речення, стверджувальні, негативні, а також так, ні, питання і відповідати на них. Щоб дізнатися, що таке дієслово be, чому воно таке важливе, як вживається, тоді переглядай моє попереднє відео, першу частину, за посиланням угорі. Спочатку нам варто пригадати, як ми можемо побудувати стверджувальне речення в англійській мові з дієсловом be, так те, що ми з вами обговорювали у минулому відео. На початку ми використовуємо хто або що виконує дію. Так, в англійській ми це називаємо subject, надалі будемо використовувати це як as. І давайте поговоримо, хто може бути цим сабджектом. Це може бути або займенник, я, ти, ми і так далі. Або ім'я чогось або когось, наприклад, Марина. Або якийсь предмет, телефон, погода і тощо. Далі ми використовуємо дієслово be в одній з його трьох форм – am, are, is. І далі вже використовуємо всю нам необхідну інформацію. Візьмемо наш перший приклад. Я – Марина. Я – це і є наш subject. Отже, використовуємо I. Далі нам потрібно використати правильну форму be. З I завжди використовуємо am. Отже, маємо I am. І далі вся інша необхідна інформація. Марина. Отримуємо речення I am Марина. Ми дуже часто використовуємо в англійській мові скорочення. Отже, вивчаємо наше з вами перше. I am має скорочення I'm. Отримуємо речення I'm Марина. Навіщо взагалі ми використовуємо ці скорочення? Скорочення в англійській мові використовується для того, щоб спростити та пришвидшити нашу розмовну мову, так у спілкуванні з якоюсь людиною в житті. Але ви можете це зустріти не тільки при розмові, а дивлячись фільми, переглядаючи відео, прослухаючи музику і так далі. Тож давайте пройдемося по цим скороченням, які використовуються з нашими займенниками та дієсловом be, так, які ми вивчали з вами у минулому відео, щоб попрактикуватися та пригадати цю тему. I am, I'm. You are, you're. They are, they're. We are, we're. He is, his. She is, she's. It is, it's. Спробуйте написати своє ім'я у коментарях англійською, так як ми це зробили з моїм ім'ям, а також обов'язково вимовте це речення вголос. Це дуже важливо для запам'ятовування. Спробуйте перекласти речення «Я студент» англійською. Студент – це буде a student англійською. Отримуємо речення I am a student. Але я не студент, я викладач. Давайте спробуємо перекласти це англійською. I am not a student, I'm a teacher. Ви можете побачити, що для того, щоб зробити негативне речення, тобто сказати, що я кимось не є, я використала слово not. І це все, що я змінила в реченні. Слово not перекладається як не, і зараз ми з вами поговоримо, як ми можемо створювати ці самі негативні речення. Повернемось до нашої схеми. Щоб побудувати негативне, отже, заперечне речення, ми так само використовуємо наш subject, далі використовуємо дієслово be, одні з його трьох форм, і далі використовуємо частинку not, і далі вже вся інша нам необхідна інформація. Спробуйте змінити речення зі стверджувального, так, в заперечне. I am a doctor. I'm not a doctor. В негативних реченнях так само маємо свої скорочення. Поговоримо про них. I am not. I'm not. You are not. You aren't. They are not. They aren't. We are not. We aren't. He is not. He isn't. She is not. She isn't. It is not. It isn't. А як же побудувати питання?
Щоб побудувати питання, нам навіть не потрібно додавати ніяких інших слів, нам потрібно просто поміняти слова місцями у стверджувальних реченнях. Наприклад, I am a doctor. Отримаємо Am I a doctor? Отже, все, що нам потрібно змінити, це просто subject і дієслово be місцями. Повернемось до нашої схеми. Отже, знову, на початку речення ми вже маємо не subject, а маємо дієслово be. Далі використовуємо наш subject. І далі всю іншу необхідну нам інформацію. Давайте спробуємо перетворити декілька стверджувальних речень у питання. She is at home. Вона вдома. Is she at home? They are my parents. Вони мої батьки. Are they my parents? You are my friend. Ти мій друг. Are you my friend? It's expensive. Це дорого. Is it expensive? Що ж, час для невеличкого тесту, так, для практики, як ви засвоїли цей матеріал. Що нам потрібно зробити? Я вам даю стверджувальне речення. Ваше завдання перетворити його в заперечне та у питання. Наприклад, I am happy. I'm not happy. Am I happy? Ставте відео на паузу, придумайте свої відповіді і повертайтеся до перегляду правильних відповідей разом зі мною. I'm from Poland. I'm not from Poland. Am I from Poland? She's smart. She isn't smart. Is she smart? It's good. It isn't good. Is it good? They are Ukrainian. They are not Ukrainian. Are they Ukrainian? We are old. We aren't old. Are we old? He's at home. He isn't at home. Is he at home? You are a boss. You aren't a boss. Are you a boss? Клас! Але ми з вами не обговорили те, як ми можемо відповідати на запитання. Такі питання, які ми з вами сьогодні вивчили, мають назву Yes-No questions, що перекладається як «так», «ні» питання. Вони мають таку назву, тому що відповіді на них не є відкритими, широкими, а є закритими, а саме «так» або «ні». Візьмемо, до прикладу, речення Are you at work? Ти на роботі? Щоб відповісти «так», мені потрібно сказати Yes, I am. Щоб відповісти «ні», мені потрібно сказати No, I'm not. Такі типи відповідей ми називаємо короткими відповідями, тому що вони не містять ніякої іншої інформації, окрім інформації «так» або «ні». Короткі відповіді змінюються відносно сабджекта та дієслова be. Наприклад, якщо ми говоримо про неї, так, is she sad, тоді відповідь буде yes, she is або no, she isn't. Are they good? Yes, they are. No, they aren't. Зверніть увагу, що коли ми використовуємо відповіді по типу yes, ми не використовуємо скорочення. Так? Yes, I am. Не yes, I'm. Yes, she is. Не yes, she is. І так далі. Це дуже важливо запам'ятати. На сьогодні ми з вами завершуємо граматику, і це саме час дати вам домашні завдання. На екрані ви побачите декілька запитань, відповідайте на них у коментарях короткими відповідями, щоб попрактикуватися. А якщо хочете трошки зробити собі завдання складнішим, тоді перетворюйте ці запитання у стверджування та негативні речення. Я обов'язково перевірю та відповім на ваш коментар. Дякую за перегляд! Підписуйся на мій канал та став лайк до цього відео, щоб підтримати мене. Це змотивує викласти наступну частину ролика та ділитися з тобою корисною інформацією і надалі.
А також я хочу нагадати, що я викладаю англійську індивідуально, тому з радістю запрошую тебе на свої заняття. Щоб записатися, переходь за посиланням у шапці профілю, щоб заповнити заявку на заняття зі мною.